У Рожищі вже давно запровадили роздільний збір сміття. На сьогодні встановлено 26 контейнерів для ПЕТ-пляшок. Міський голова каже, що підприємець, який їх обслуговує, вивозить відходи вчасно. По районах встановлено, люди дійсно користуються, приносять пляшки, вже звикає до тих всіх моментів. І наповненість, ми дивилися по наповненості. Якби один ящик і наповнення не встигало в графік, тобто він вже переповнений, то таких моментів критичних станом на зараз немає. А ось сортувати скло жителі Рожища ще не навчились. По місту встановили 6 спеціальних контейнерів. Є і додаткові на складі. Їх поки не виставляють на вулиці. Ну і проблематика з цим є. Не кожен підприємець готовий займатися склом, не настільки люди підготовлені до того, щоб знати, мати можливість сортувати. Для людей скло – це є все, і фарфор, і хрусталь, і пляшки, і побиття скло з вікон. Тобто тут над цим питанням ще треба буде попрацювати. У Луцьку міська влада пообіцяла запровадити роздільний збір сміття ще в травні. Пізніше передумали та перенесли на серпень. Щоправда, не по всьому місту, а лише в мікрорайоні підшипникового заводу.